Ти чув про Бабин Яр? Тобі болить минуле? Неси оцей тягар, щоб й далі не забули, щоб людяність і добро сьогодні мали силу, щоб те всесвітнє зло лишалося в могилі. Вони вбивали нас або вбивали наших. І постріл, голод, газ, тому що хтось інакший. Не допусти повтор, прошу тебе, Всевишній. Пролита людська кров, і ми лишились в тиші. І знову зло прийшло, і прагне воно крові. Не схилимо чоло, боротися готові. І знову ця ціна, життя кладуть за волю. Прийшла в мій дім війна, яку не ждеш ніколи. Не поверну життів, не підійму руїни. І скільки цих ярів тепер по Україні?